На завершення цієї години хотів би вам ще розповісти про Кримський міст. Ми вам регулярно повідомляли, що там є корки, як з території країни-агресорки в бік Криму, так і зворотнього напрямку. Відповідно, нагадаю вам, Кримський міст, там є і автострада, кудою машини рухаються, і залізнична смуга, кудою рухаються потяги. От останніми, нагадаю вам, туди підігнали росіяни кілька днів тому десантні два кораблі. Казали, що будуть в порт Кавказ північніше перевозити цивільні автівки, які застрягли в цих корках. Що зараз стало відомо? Що тепер автострадою, автошляхами через Керч росіяни таємно в Крим перекидають різного роду озброєння і живу силу. І тримаючи такі в корках теж цивільні автівки. Так виглядає, і це передає, до речі, чи наш партизанський рух АТЕШ, який активно працює на півдні України, що таким чином вони прикривають свої перекидання зброї, живої сили, техніки, боєкомплекту, ну, традиційно цивільним населенням. Тут нічого дивного, бачимо, нічого вони не жаліють, і для них немає вартості життя взагалі. Наостанок хотів би ще вам показати, пінниця трішки в нас Соловйов, тому що розповідає, що зібрали велетенську кількість війська сили НАТО, і вони будуть нападати на Росію, і що по них треба от негайно бити ракетами. Давайте послухаємо. То, що произошло в Вільнюсі, це дуже і дуже знаково. Це план уничтожения нашої країни. Поэтому надо понять, у нас в Европе нет друзей, ну, по крайней мере, среди стран НАТО. Нет и не будет. И хватит жалеть Берлин, Париж. Они жалеют Донецк или Луганск? Я видел, что происходило, когда Донецк обстреливали из французских самоходных орудий. Польские крабы. Я видел, что происходит, когда прилетают «Хаммерсы» и «Шторм Шэдоу». Вот пусть немецкий налогоплательщик, французский налогоплательщик, британский, американский оплакивают свои города. Пусть они подумают о судьбе своих мирных жителей, когда кассетные боеприпасы выкашивают мирных. Вчера у меня в эфире Денис Пушилин рассказывал Соловьев. Что было, когда точку украинская с кассетным боеприпасом взорвалась. 38 человек. Тяжелейшее ранение. Поэтому все, ребята, шутки кончились. Собирайте 300-тысячную армию быстрого реагирования на наших границах. Давайте уже, наконец, перенаправим наши ракеты в центр принятия решения этой нацистской Европы. Ну, давайте вже чесно, тому що 16 місяців слухати одне і те ж, і от нічого не видно, тільки погрози, ну, ми вже теж втомилися. Ну, давайте щось робіть, бо ви вже тільки розповідаєте. Ну, і бити точкою У по 38, я нагадаю про Краматорську, ви Кременчугу били і вбивали цивільне населення. От все, чим ви займаєтеся. І тут Слав'я розповідає, що, знову ж таки, згадує ці от 8 років дамбілі Бамбаси, це все. Ну, немає методичок в них нових, бачимо, вони продовжують, просто піднімають старі, скидають з них пилюку і намагаються якось викручувати. Ну, я думаю, і на болотах вже розуміють, трішки, хоч трішки, якоюсь там цією зайвою хромосомою, про які говорив Медінський, що, власне, ну, щось дуже схоже все, що вони говорили на початку і повномасштабного вторгнення і зараз.